Найскорботніший день Великого посту. У Страсну п'ятницю церква згадує страждання та смерть Христа. Віряни ж дотримуються найсуворішого посту і проводять день у молитвах. Існує традиція не їсти у Велику п'ятницю до закінчення чину виносу плащаниці. А ще у цей день не можна займатися господарськими справами. Не варто шити, прати, займатися прибиранням, сапати землю, садити рослини і навіть купатися. Також християни відмовляються від веселощів, гулянь і розваг, оскільки вважається, що тоді ти будеш цілий рік плакати. До священного полотна у церквах Львова вишикувалися черги. Плащаниця у храмах зберігатиметься до неділі. Досвіта на Великдень її ховають аж до наступного року. Сьогодні переживаємо дуже важливий момент в нашому християнстві. Це момент страждання Ісуса Христа. Це етап Його важливого моменту спасіння, до якого Він веде всіх християн, всіх віровизнань, які визнають Ісуса Христа як Сина Божого. Ми так би, немов би, вирушили цілим походом нашої віри за Ісусом Христом, щоб пережити оці страсті, ці болі, цю спасенну біль, яку Господь Бог хоче дарувати своєю любов'ю.